Кто наступный? Не буду ему брать. Таня Божо. Я подавился ему лет. Ну, продолжай, Боже, що ви на свою співаєте, не зважай. Так, Таня Вожева, бігом до мене. Давай, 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 підтримуйте дівчинку. Таня, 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 Таня. Таня, як бачиш, прийшли усі твої один фанат. Таня, красавіця, вона нравиться, а не без Таньки нікуди. Умови ти знаєш, співаєш, не зважаєш. Можеш їсти апельсинку, хочеш? Танечка хоче апельсинку. Давай банан, Танько. Таня, тобі апельсинку. Це не чесно. Ну, на тобі таку. Таня, Таня ще перебирає, розумієте? Таку пісінку. Танечка, пісня буде яка? Скандал. Ну, як же. А, ну, понятно. Ну, все логічно. Все, давайте, підтримуйте Таню. Три, два, один. Їсти треба за один куплетик і приспів. Начинаю, начинаю. Вже можеш жувати. Да. Ти пихайся вже. Наєш швидше. Це бо я час зараз. Давай, давай. Нормально, слухай. Ешь! Ещё! Давай, Геракей! Дай сюда! Да! Була підтасовка, педан з'їв шматок апельсина. Ми все бачили. Ну хто пустив його сюди? Я непонятно мені вообще. Що це таке? Ну давайте. Фальсифікація, ні! Махінація, ні! Поняття, ні! Ні, брех, ні! Педан, ні! Снайпери, снайпери! Стріляйте в того патлатого! Голосуйте за мене! Нормально це вижив? Я не підведу! Так, давайте так, хто погоджується з тим, що вона з'їла таке апельсинку, піднімайте руки, підтримайте. А ти мовчи, ти не голосуєш. Ну що, давайте так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, сука, а поки що 10. Ні. А, ні, не погоджується. Ну, Таня... Таня, поки що Філіппов тебе трошки так обійшов на цю курсу. Я з'їла апельсинку. Ну, ось ще раз дякую, Танечка, подивимося на апельсинку. Авторитетне журі, це я, Притулий Ефремов, потім визначив, хто переможець, хто програв.